Урочисте зібрання депутатів Коломийської міської ради першого демократичного скликання відбулося у ратуші. Його провели з нагоди першої сесії міської ради, яка відбулася у квітні 1990 року. Спогадами про минуле та враженнями від теперішніх подій з нами поділилися колишні місцеві обранці. Перше демократичне скликання Коломийської міської ради налічувало 100 депутатів. За радянських часів по кожній виборчій дільниці висували лише одного кандидата від трудового колективу. І, відповідно, голосували лише за нього. Вже в 90-х бажаючих працювати на благо громади було 6-7 осіб. Обрані депутати були дуже активними, пригадують колишні місцеві обранці. На вибори йшли ті люди, які хотіли дійсно щось зробити, щось змінити. То вже таке, а кого тоді ще раніше висували, щоб був один кандидат, його висунули, і я вам хочу сказати так, я працював головою профкому, то для наших депутатів мені приходилося на кожну сесію писати виступи, якщо розглядалися якісь питання. А вже у цьому демократичному, то всі депутати самостійно виступали, без шпаргалок, без листівок, своїми словами висловляли свої думки. Цікаво проходило. Взагалі мені здається, що перше демократичне скликання була сильна команда. І фактично всі переживали. Не було такого, як зараз. Зараз, бачите, є таке, хтось хоче того, хтось того, хтось того. Тоді знаходили спільну думку і не було ніяких конфліктів таких. В першому скликанні було, що був дуже дружній колектив. Всі люди стали депутатами за ідею. Всі знали, що вони мають робити. Було 100 депутатів, було більше 15 комісій, в яких працювали депутати. Був систематично збирався депутатський клуб, вирішувало все питання колегіально. Ми не йшли на якісь такі конфронтації, а підказували керівництво, тому що фактично тоді керівництво стало новим. І депутати майже 90% всі прийшли нові. Депутати переконують, працювали виключно на благо громади, приділяли увагу розвитку промисловості, актуального на той час господарства. Повернули у комунальну власність міста багато нині діючих об'єктів. Спогади про ті часи все одно приємні, кажуть депутати. Це були початки становлення держави, а Коломия була якраз одним із міст, які займалися становленням держави. І багато чого тоді вдалося зробити, закласти фундамент того, що зараз є. І основою того, що зараз є у місті Коломия. Тоді було легше, тому що були два боки барикад. Знали, хто вороги України, і знали, хто ті люди, які за Україну. Депутати першого демократичного скликання досі цікавляться життям не лише України, а й нашого рідного міста. Переконують, їм небайдуже, в яких школах навчаються діти та внуки, яку медичну допомогу надають і якими дорогами ми ходимо. Тому теж мають свої побажання до влади і нинішніх депутатів. Наприклад, у школі. Хай би дали тому вчителю, що ви на пенсії, ту зарплату, що має молодий вчитель, який прийшов з університету чи з інституту. І тоді побачимо, чи він би працював і тримався. Щоб зруйнували клани, які є в школах, які є у медицині, щоб була якась порядок у цьому. Відкрити якісь хоча б цехи, якісь фабрики, якоїсь легкої промисловості. Бо молодь ця не має стажу, вона робить по наймах. Можуть виплачувати, не виплачувати. А ми тільки чуємо з уряду, що прекрасно живеться, що не давайте гроші в конвертах, дітям нічого не дають, ніякі гроші. Нам ще приносять пенсії, а далі пенсії давати не будуть. І народжуваність. У нас тільки родять ті, які хочуть гроші, а не ті, які хочуть дитини. Дороги. Це саме перше. Бо як є дороги, то колись, як казали, така є поговірка, що в нас дуже проблема дороги і дурні. То я би просив це звернути депутатів, і ця би приказка до них ніяк не приставала. І побажав би їм думати не про гроші, як воно називається, корупція, а про нас, коломиян, про нас, саме основне. Тому що допомога людям хоч словами, хоч ділами, а тоді і виграєте любі вибори, які наперед потім будуть. Чимало колишніх депутатів вже багато років займається громадською діяльністю. Створюють організації, беруть активну участь у мітингах та інших заходах. Тому їхній досвід може принести користь усьому містові, вважає міський голова Ігор Слюзар. Більшість тих людей сьогодні є активними громадськими діячами в місті Коломий. І, в принципі, вони дуже ефективно працюють, бо вони з досвіду тих подій завжди її оцінюють. Може, деколи надто категорично,
але це, як правило, справедливо, бо вони мають великий досвід. Ну і недооцінити те, що вони зробили в 90-х, на початку 90-х років, не можна. Вони виборювали нашу державу, вони в кінці кінців її зробили, і тому їх тільки можна пошановувати, любити, поважати і прислухатися. Депутати першого демократичного скликання обговорювали ситуацію в Україні та проблеми Коломиї. Потім вирішили створити громадську організацію, до складу якої мали б увійти ініціативні люди усіх демократичних скликань. Також місцеві обранці поклали квіти на могилу першого міського голови Володимира Машталера.